Яка умовиться гранту? Ще раз повторюємо. Тобто грант здійснюється на поворотній основі, але сума гранту зменшується на суму податків і зборів, яка сплачується за себе і за двох найманих працівників за 3 роки. Умова є створення одного або двох робочих місць, в залежності від суми гранту, на 2 роки. Ми прораховували, і це дійсно все відповідно з бізнес-планів, що на повернення не залишається жодної копійки. У нас є вже ті, які гранти повернули за півроку. Ну, тобто вони створили не 2 робочих місця, наприклад, 4 робочих місця і так далі. Ну, високий рівень заробітної плати повертається цей грант. Я повинна сказати, що такої програми в Україні ще не було. Був експеримент за кошти Світового банку, ми теж приймали участь в цьому експерименті разом з 3 областями Львівською і Харківською. Ми цей проєкт, цей експеримент показав свою доцільність, актуальність і затребуваність. І в результаті ми маємо ось такий механізм, який вже опрацьований ще на прикладі досвіду європейських країн. Він дуже простий. Розумієте, кожну послугу, яку надає держава, можна заангажувати так, що люди не будуть отримувати. То тут наскільки спрощено механізм, тим більше, що ми здійснюємо супровід мікрогрантів в кожному районі, підготовлений відповідний фахівець, який може перевірити, надати консультацію по грантовій заявці до того, як вона зайде в Київ. Ну і, будь ласка, мікрогранти для ветеранів. Наступний слайд. Для ветеранів, по-перше, що механізм ну, такий же, але сума гранту 250 тисяч для ветерана, для учасника бойових дій, одне робоче місце. Сума гранту для члена сім'ї, це чоловіка, дружина, учасника бойових дій, при умові співфінансування 30% за рахунок коштів отримувача.